просто зрабіть аб'єктивний аналіз, наколькі виборчі процедури, процедури, які встановлені національним законодавством, міжнародними стандартами, ось наскільки ці процедури реально виконувалися під час тої чи іншої виборчої кампанії. Я лічу, що в інтересах громадства, бо менавіта громадство зацікавлене у тим, щоб процедури дійнічали, демократичний вибір громадства реалізовувався, і люди, які, ті політичні сили, які отримали підтримку, у виніку могли становитися владою. В метах, в інтересах громадства якраз розбиратися не з політичними оцінками, а з тим, що реально відбувалося. Вельми важно, що кожен назіральник у цій системі вельми важний і вельми якби необхідно пам'ятати про його і роль, і відказність, тому що з цих от особливих назіральників складається система. І для того, щоб робити якісь агульні висновки, треба бути впевненим, що ми отримуємо якісну і першісну інформацію. Коли правильним, якби розумним чином обґрунтована виборка зроблена і там навіть пару сотень назіральників відповідним чином працюють, то це може бути їх інформація може бути цілком репрезентативною. Тяжко створити систему назірання. Тяжко тому, що люди бояться, тому що люди под, ну, далеко не свободные, боятся стратить працу и так далее, да? Боятся таких негативных уплывов. Одно. Другое, ситуация достатково, вот как раз вот эта застарелая такая политизованная супротивление, у громадстві політичне супротивлення приводить до того, що якраз доволі складно бути незалежним, доволі складно знайти людей, які готові глядіти, бачити ситуацію відкритими очима і бачити і тоє, і інше. Это, ну, перш за все, конечно, люди, которые там активно користуются интернетом, бо зараз это первоважный срок донесения информации. Это молодёвая аудитория. Но так само мы бачим, что и чиновники этим цікавятся, и ну, официальные структуры, там центр Убаркам отсочивают информацию, которую подает незалежное назирание. Коли порівновувати з апошніми виборами президентськими 10-го року, це апошні, які були перед тими парламентськими, то, звісно, тоді було крихту простіше, тому що ті вибори відбувалися на фоні певної лібералізації, такого зм'якчення, яке у цілому політичному кліматі країни було відочним. І тому це було крихту простіше, і тому у нас там у назіранні короткотерміновому дільничало каля 600 назіральників, а зараз тільки 300. Каб інформацію по виніках назірання більш отримувало громадство, більш асенсовувало, усвідомляло це питання і якби так само спробувало ніяк впливати на цей процес. І для цього ми активно супрацовничаем со сродками массовой информации. Вот информационный этот складник, и он активно выкористовывается, задейничанный у выборчей, у кампании по назиранию.